Слава Богу! Слава. Вітаю, брати і сестри, всіх вас із світлим святом Воскресіння Ісуса Христа. Божих вам рясних благословінь. Хай Божа благодать буде з кожним із вас. Вже сьогодні, в другий раз, ми маємо можливість збиратися, слухати Слово Боже, прославляти Господа через спів, через молитви. І мені хотілося б разом із вами також нагадати деякі місця, які пов'язані з даною подією. Я буду читати з Євангелія від Луки. Є деяка хронологія, і люди притримуються її. Дехто хоче не впустити момент ще з вечора. Вчорашнього ми так їхали пізно додому, бачимо вже люди з корзинками спішили десь, напевно, чергу зайняти, щоб поближче бути до алтаря десь. Я не знаю, як ці події проходять в ортодоксальній церкві, але люди жертвують чимось. Дехто цілу ніч готовий вистояти, щоб виконати даний обряд. І я сьогодні також думав трохи виспатися, бо приходиться рано вставати, але мій тесть подзвонив мені в 6 годин і каже: «Христос воскрес мені!» От, він, ну, не віруючий, але в церкву приходить, і він в нас живе, але зараз в нього, ну, своє свято, він поїхав з другом, вже вони, каже, ми вже Пасху посвятили, і вже він такий, знаєте, веселий, з другом Пасху посвятили, і я ще сонний, він мені говорить в трубку, я подивився, 15 хвилин говорив мені. І все по Писанню, каже, це ж Пасха, це таке свято християнське, Христос воскрес, і все мені так по полочкам розказує. Я його слухав, дивлюсь потім на телефон, кажу, вас можна в церкву, що ви проповідували? Він каже, да, я готов лекцію прочитати. Ну, ви знаєте, люди, вони все одно в цей день, вони святкують з самого ранку, в обід. Я так думав, якщо в обід буду проповідувати, то хотів прочитати 24 розділу Євангелія від Луки. Я так собі уявляю, що це було в обід вже дана подія. Але, можливо, це й було вже під вечір. Так що все одно це є Слово Боже, і ми можемо його почитати. 24 розділ Євангелія від Луки із 13-го вірша. Вже Христос воскрес, вже дехто його бачили, навіть із жінок, з учнів Христових, але дехто ще не знали, що Христос воскрес. І ось така подія. Двоє з 13-го вірша. І ото двоє з них того дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало стадій із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитав він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один, йому ім'я Клеопа, та й промовив до нього. Ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі, у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе це сталося. На цьому вірші ми зупинимося, брати і сестри. Дану історію більшість із нас знає. І Христос в кінці їм відкрився. Вони побачили його, вони пізнали, що цей Христос із ними йшов. Але хотілося б мені з вами зупинитись на цьому 21-му вірші. Як говорили учні, оцих два чоловіка, які знали Христа, які бачили його чудеса, які, можливо, ходили за ним. І вони кажуть, а ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе це сталося. Дорогі брати і сестри, ці учні, вони мали в своєму житті перспективу. Вони знали Христа. Вони знали, ходили за ним, бачили його чудеса, бачили його працю на цій землі. І вони мали відповідно якусь надію.
Вони хотіли, можливо, щоб цей цар, він запанував в Єрусалимі, щоб змінилася якась політична система, щоб щось змінилося, і їм було краще. Ну, я думаю, що вони на це надіялися. А коли Христа розп'яли, і ось уже третій день, а він у гробі, і їхня перспектива стала розвалюватися. Вони стали зневірюватися, я думаю. Їхні почуття змінилися, тому що учитель, на якого вони клали свою надію, на якого вони клали свої сподівання, він помер, його немає. Я хотів би разом з вами два приклади навести із Біблії. Один із них записаний в Старому Завіті про людину, яка також мала в своєму житті перспективу деяку. Це жінка, котра не була єврейкою, і Христос її все-таки навіть в приклад привів. І він сказав, що скільки вдів було в Ізраїлі, але до жодної з них не був післаний пророк, але тільки до тієї вдови із Сарепти Сидонської. І ось дивіться, був голод на землі. 3 роки, я не знаю, вже можливо 3 роки, ну всього був 3,5 роки голод був на той час. Не було води, не було хліба. І ось Бог каже до пророка, піди до Сарепти Сидонської, 17 розділ, 10 вірш 1 книги царів. Устань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось я наказав, я там одній вдові, щоби годувала тебе. І він устав і пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав, візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. Виявляєте, це в той час, коли води не було. Але він гукає, дай мені води, дай, візьми мені трохи води, і я нап'юся. І дивіться, що ця жінка робить, вона йому не відказала. Вона каже, і пішла вона взяти. Уявляєте, вже вона відгукнулася. Тобто, щось її в серці все-таки було. І вона каже, вона вже пішла, і вона взяти. А він кликнув до неї і сказав, ще раз гукає пророк, візьми мені шматок хліба в свою руку. А та відказала, як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. І оце я назбираю 2 полінця дров і піду, і приготовлю це собі і синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. Уявляєте, в цієї жінки було трошки їди, було там деякі запаси, і вона вийшла назбирати дров, приготувати. І ось в неї була деяка перспектива. Я так думаю, що в неї була перспектива. І вона її говорить пророку. І оце я назбираю 2 полінця дров і піду, і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. Уявляєте, яка перспектива в неї була? На сьогодні в неї їда є. Ну, можливо, вони поїдять, завтра ще проживуть, післязавтра, ну, може, ще тиждень проживуть, але все одно, як їди немає, то ми помремо. Отак вона каже. Отака в неї була намальована перспектива. Але сказав до неї Ілля, не бійся, піди зроби за словом своїм, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і принесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлю, дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до того дня, як Господь дасть дощу на поверхні землі. Слава Богу, брати і сестри. Уявляєте, в цієї жінки була така своя перспектива. Вона каже, ми з'їмо це і помремо. Але пророк їй каже, якщо ти зробиш за моїм словом, то так каже Господь, що та їда, вона не закінчиться. Ви будете їсти, і ви не помрете. І ми, читаючи цю історію до кінця, ми знаємо, що жінка, вона вижила. Вона прожила, кормила себе і сина свого, і ще й пророка кормила. Так перемінив Господь. Тому дана жінка, вона наведена Христом у приклад. Так само, як і Неєман, прокажений. Наведений в приклад для нас із вами, для євреїв того часу, як люди, які мали віру. Ця жінка, я думаю, що вона мала віру. В неї була, ну, така перспектива невтішна,
Але разом з тим в неї була віра, бодай невелика, але вона вірила, і вона не дарма вона відгукнулася на слова пророка один раз, відгукнулася потім другий раз, і вона зробила за його слово. І вона отримала велике у своєму житті, і записана ця історія є в Писанні. Слава Богу, брати і сестри. Тому давайте ми будемо з цієї жінки брати приклада, щоб ми могли відгукнутися на поклик Божий, щоб навіть коли ми в своєму житті змалювали якусь невтішну картину, у нас, можливо, те, що ми плануємо, немає далекого майбутнього, але в Господі є завжди перспектива. Слава йому за це. Ще одна історія вже з Нового Завіту, яку навів сам Господь Ісус Христос. Вона записана в Євангелії від Луки в 12 розділі. Із 16 вірша я прочитаю. І він розповів, тобто Ісус їм притчу говорячи. В одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток, і скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж, пий і веселися. Добра перспектива в цього чоловіка була чи ні? Ну, нива вродила. Багатство було, і він так собі розсудив, що навіть мої там клуні, які є, вони не вмістять того урожаю, треба щось робити. І він каже, та порозвалюю я. Наверно, він порахував, що навіть вигодно буде розвалити старі клуні і побудувати нові, туди зібрати урожай, засипати і сказати душі своїй, спочивай, їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік. Нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Дорогі брати і сестри, цей чоловік, він для нас є також прикладом. Ми, навіть коли нас Бог благословляє, навіть коли з іншої сторони приходить до нас якийсь достаток, у нас вимальовується кар'єра, можливо, вимальовується щось таке на далеке майбутнє, яке буде приємне для нас, чим ми зможемо користуватися, то ми все-таки до цього не маємо прикладати серце своє. Наша перспектива, вона захована у Бозі є. Тільки Господь Ісус є той, на котрого ми маємо надіятися і ким ми маємо багатіти? Бо так буває і з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Якщо ми не будемо багатіти в Бога, то та перспектива, яка, здавалося б, з людської сторони буде дуже хорошою, далекоглядною, там, приємною, багатою, вона може закінчитися в сьогоднішній вечір чи в ту ж ніч. Бо каже так Бог до цього чоловіка, що ночі цією душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Тому ці, нехай, брати і сестри, ми не будемо такі, як отой чоловік, який сказав душі своїй, їж, пий, веселися, а все-таки він в ту ж ніч міг втратити абсолютно все. І коли він прийшов би у вічність, то в нього нічого би не було, і перед Богом він нічого не міг би представити. І я повертаюся разом із вами до Євангелія від Луки, яке ми читали, ось про цих учнів, які йшли в Емаус. І, як я сказав, в них також була якась перспектива. Взагалі, всіх учнів Христа, у них була надія. Давайте згадаємо про тих учнів, яких мама була дуже хороша, і прийшла до Христа і каже, Ісус, я хочу, щоб оцих два моїх сина сіли в царстві твоєму, один по праву сторону, один по ліву сторону. Правда, ну непогано хотіла мати для своїх синів, дуже хороше хотіла. І багато матерів і зараз хочуть для своїх дітей ну хорошого майбутнього, правда? І ця мати, вона таку перспективу хотіла вималювати, допомогти, щоб учні мали таке майбутнє. Давайте ми нагадаємо про
ті моменти, коли учні бачили, як із декількох хлібин, декількох рибок було накормлено стільки багато людей. Тисячі людей отримували їжу. Та непогано ж було мати такого учителя, правда? І дехто, і дуже багато ходили якраз за Христом із-за того, що вони їли хліб. І Христос не дарма їм сказав, ви ходили за мною, тому що ви їли хліб і наситились. І це було стимулом для учнів, для тих людей йти за Христом. Я думаю, що багато хто із тих людей, вони йшли за Христом, тому що вони любили побачити щось особливе. І на даний час, і, на жаль, і також, якщо люди почують, десь щось, якісь чудеса проходять, то люди туди потоком ідуть. Десь хтось, кажуть, там заставив інвалідну коляску, і люди туди вже можуть потоком іти. І, можливо, то так і не справді там людина була уздоровлена, а так зробила, щоб людей покликати, щоб більше людей прийшло в той зал. Може і таке бути, на жаль, зараз і таке буває. Але такі якісь особливі ознаки, вони збуджують людей, вони стимулюють, щоб люди тягнулися і йшли в те місце, де щось таке особливе відбувається. І учні все це бачили. Вони бачили, і в їхній уяві був такий цар, такий начальник в них, такий учитель. Ось вони хотіли його мати перед собою завжди. І ось уявляєте, що виходить? Христа розпинають. Його розп'яли, потім похоронили, привалили камінь і все. І перспектива цих учнів, вона закінчилася там, з приваленим каменем. Вони втратили майбутнє, вони все, їхній учитель там мертвий. Значить все, немає хліба, немає чудес, немає царства, нічого немає. І вони йшли, вони сумні були і розмовляли між собою. І вони казали, а ми сподівалися були, що це той, хто має Ізраїля визволити. І до того це третій день, вже сьогодні, як усе це сталося. І на цьому все не закінчилося. Дорогі брати і сестри, Христос, Він воскрес, слава Йому, алілуя. Христос воскрес, і разом з воскресінням Христа в людей того часу, в учнів, в жінок, всіх оточуючих, які чули, в них народилася надія знову. Вони почали згадувати Божі слова, вони почали згадувати, що учитель оце казав, це мало відбутися. Він помер, тому що він сказав. Він помер за писанням. Він розп'ятий був за писанням. Він похований був, так як в писанні сказано. І він воскрес за писанням. Слава йому, алілуя. Дорогі друзі, брати і сестри, з воскресінням Христа і в нас є перспектива. Христос, Він живий, тому і ми живі для Нього. Сьогодні ми, живі є християни, ми маємо живу надію. І для кожного із нас, бодай самого хворого, є надія бути оздоровленим. Якщо є невиліковна хвороба, і лікарі поставили хрест, сказали, все це не лікується, у Христі Ісусі є оздоровлення. Ми віримо, що Христос той же, Він не змінився, Він може оздоровити навіть саму невиліковну хворобу. Слава Ісусу за це! Якщо хто каже, що в мене немає роботи, немає, не можу знайти. Ви знаєте, дорогі друзі, брати і сестри, Господь той, хто дає роботу, і не тільки роботу, а й заробіток. Він піклується про своїх дітей. Слава йому за це, алілуя. Є той, хто каже, я самітній, хтось не може вийти заміж, хтось не може одружитися і каже, я вже сам залишився. Дорогі брати і сестри, в Христі Ісусі є перспектива. Той, хто з Христом Ісусом, він не може бути самітній, тому що Христос не оставляє і не залишає ніколи самих людей. Слава йому за це, алілуя. Ми такому Господу служимо. Тому, якщо в цьому зібранні є той, хто сказав, що я не маю майбутнього, то є можливість знайти його з воскресінням Ісуса Христа. В Христі є майбутнє. Навіть якщо... І не так, якщо навіть наше тіло, воно не виздоровіє, ми помремо, ми все одно воскреснемо. Тому що так Христос сказав, Він воскрес, і ми воскреснемо. Бог дасть нам нові тіла, які не будуть хворіти, які не будуть боліти, які будуть славні тіла, як прославлене тіло Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу за це.
Тому нехай наші серця не будуть сумними, як у тих учнів, які йшли за Христом, і вони були одного часу такими радісними, все, коли був Христос. Але Христос помер, і вони поникли, вони стали сумними, і вони сказали, ми сподівалися були, що це той, а він не той. Напевне, ми помилилися. Дорогі брати і сестри, якщо до тебе прийшли такі думки, що я сподівався, як прийду в церкву, то в мене все буде ось так, якось зміниться, а не змінилося поки що. Поки є життя, воно зміниться, дорогі брати і сестри. Христос живий. І якщо зараз не змінилося, завтра зміниться. Тому що Христос є живий, і ми живі є. Слава Богу. Нехай Бог нас благословить, щоб ми пам'ятали завжди, щоб ми вибирали Христа. Коли є вибір багатіти, то ми багатіли у Бога. Щоб ми збирали собі скарби на небесах. І щоб ми завжди сповнювалися надією і пам'ятали, що у Христі Ісусі в нас завжди є прекрасне майбутнє, є перспектива. Я ще прочитаю і на закінчення із першого післання до Коринтян, і 15 розділ, останній вірш. Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господа. Чуєте, да? Ваша праця, вона не марнотна у Господа. Якщо ми трудимося для Господа, то свій час ми пожнемо. І я закінчу такими словами. Я сьогодні згадував, як наш єпископ Михайло Степанович колись на братерській, чи не пам'ятаю, десь говорив такі слова, коли це був той рік, як помер мозговий, був такий співак. І на бікбордах завжди, ну, висіли тоді такі написи. І Михайло Паночко сказав, брати мої, нехай не буде у вас так, як того покійника мозгового. Там було написано, мріялося, хотілося, але не збулося. Нехай у вас все збудеться. Ось, хай Бог благословить вас. Амінь.